Добрий день, шановні мешканці нашої громади, шановні гості, дорогі діти, рідні Мирослава. Сьогодні ми шануємо пам'ять нашого земляка, нашого мешканця мікрорайону Юрівка, нашого випускника Мирослава Кабушка, який загинув, захищаючи територіальну цілісність України, загинув на Донбасі. Сьогодні урочистий мітинг проводимо з нагоди відкриття меморіальної доски Мирославу Кабушко. Мітинг оголошується відкритим. Ну що ж, як завжди, знаєте, техніка. Ми тільки що все вмикали, все було добре. Значить, будемо завершувати гімном України. Ми всі його знаємо. Вибачте, будь ласка. Слава Богу. Ще не вмерла Україна. Thank you.
запитав у людей. Дякуємо. Мирослав, ви знаєте, що коли ми промовляємо це ім'я і не задумуємося, що його ім'я від слова «мир», «мир». Народився в лютому місяці, 19 числа 1978 року. Закінчив 9 клас в 92 році і поступив в Полтавське професійне технічне училище. Я хочу сьогодні сказати, теж користуючись присутністю мешканців нашого мікрорайону, що я особисто навчала Мирослава. І я пам'ятаю його як надзвичайно скромного, надзвичайно спокійного, врівноваженого, гарного товариша, хорошого друга. Надзвичайно чесного хлопця. Ми пам'ятаємо його з веселою усмішкою. Він був майстром своєї справи. Він виготовляв меблі своїми руками. Тому меблі, які він залишив нам, прикрашають до цього часу кабінети нашої школи. Через військові дії на Донбасі Мирослав був на фронті і загинув 14 квітня 2016 року. У Мирослава залишились три доньки – Юлія, Влада, Настя. Єдине усім нам під силу – це віддати честь патріоту. Патріоту, що поклав найцінніше – власне життя за Україну. Ми маємо зробити все можливе, щоб пам'ять про героя назавжди залишилася в наших серцях. Зараз я хочу надати слово батькові Мирослава Олексію Михайловичу Кабушко, волонтеру, людину щедрої душі, надзвичайного чоловіка, гарного, чесного, порядного, який приймає участь у вихованні своїх внучок. Олексій Михайлович, будь ласка. Мабуть, краще було б, якби сказали про це його бойові побратими. Ну, справа в тому, що всі побратими, з якими він починав служити, вони всі далеко живуть. Житомирській, Рівненській, Волинській області. Я вчора буквально із ними розмовляв, із 5 чоловіками. Я привітав їх із Днем українського війська. І ну, так думали, що швиденько. Позвонив, вітаю і будь здоров. А вийшло, що по півгодини, по 40 хвилин було про що поговорити. Бойовий шлях Мирослава. Він був призваний у липні місяці 15-го року. Він потрапив на Яворівський полігон, пройшов там підготовку, став він водієм БТРу. Але підготовка була чисто формальна. Коли він потрапив у свій батальйон, 90-й батальйон 81-ї аеромобільної бригади, він перший раз буквально його побачив, цей БТР. А так учили по конспектах там, і по плакатах. Коли він розподіляли після підготовки у Яворі, розподіляли по підрозділах. Він мені подзвонив і спитав: «Папа, а що таке 81-ша бригада?» 81-ша бригада я не знав. Вона була тільки-тільки сформована. Він тоді сказав: «А 90-й батальйон?» 90-й батальйон я знав. Батальйон, 90-й батальйон – це був легендарний батальйон, який захищав Донецький аеропорт. Потім перевели його в Житомир на полігон Перлівка. Там він пройшов десантну штурмову підготовку. І після цього, я вже точно не пам'ятаю,
В Константинівці вони базувалися, де, до речі, і зараз 90-й батальйон знаходиться. Потім були на Широкому Лану Миколаївської області, на полігоні. І десь уже в кінці 15-го року їхній батальйон був виставлений на позиції в районі села Зайцево. Це Донецької області, це недалеко від Горлівки. Я із своєю командою волонтерів кілька разів бували Зайцево, Майорське, але на тій позиції, де служив Мирослав, ми не доїхали. Ми одного разу тільки спробували проїхати, нас завернули, тому що там був сильний обстріл. За відремонтування БТРу йому надали двохтижневу відпустку. Він приїхав додому у грудні місяці і буквально за тиждень перед Новим роком відпустка закінчилась і він змушений був їхати в Константинівку продовжувати службу. Були вони в районі Зайцево, я не знаю, місяців два-два з половиною. Після цього знову на ротацію, на полігон. І після ротації батальйон перевели у Авдіївську промзону. В Авдіївській промзоні він був близько двох місяців. Ми з ним созванювались, я висилав йому посилки, а доїхати на цю позицію не було такої можливості. Коли 14 квітня я подзвонив увечері до нього, спитав, уточни мені, що мені тобі привезти. Тому що ми готуємо машину, і ми збираємося буквально завтра виїжджати до тебе. Він каже, не знаю нічого, не дзвони, тому що нас дуже обстрілюють. На другий день я пішов на роботу, попробував подзвонити до нього, визов і йшов, а він трубку не брав. Я ще подумав, та може після нічної служби, нічного обстрілу, може вони відпочивають. Трошки почекав, десь через годину, через дві, ще раз, знову. Визові, де він трубку не бере. Через деякий час знову подзвонив, уже телефон був його виключений. І десь близько 12 години дня мені подзвонили з військомату. Олексій Михайлович, ви на роботі? Кажу, так, на роботі. Ми зараз до вас приїдемо. І тільки спитав, щось серйозне? Вони мені сказали, ми зараз приїдемо. Я вже із поганими передчуттями виходив із території підприємства, і мене зустріли два заступники воєнкома обласної і полтавського. Ну, коли я їх побачив, я все зрозумів. І на цьому закінчився його бойовий шлях. Ще тоді, коли його призивали, він сказав мені, що я йду служити. Я йому питаю, як ти будеш служити? Ти ж крові боїшся. Я не знаю, яка причина. Ну, справа в тому, що він дійсно
не переносив вигляду крові. Він, коли був іще маленький, у школу ходив, то він свідомість втрачав при вигляді крові. Як же ти йдеш на війну? А що ж мені залишається робити? Що ж мені піти в воєнкомат і сказати? От. Якось буде. Ну, не знаю, чи він бачив кров, чужу кров. Ну, я думаю, своєї крові він уже не бачив. Олексій Михайлович, будь ласка, відкрийте меморіальну дошку свого сина. Зараз слово надається архієпископу Полтавському і Кременчуцькому Владиці Федору. Будь ласка. Я запрошую всіх до спільної молитви. Ми зараз короткою молитвою помолимося за Мирослава і освятимо цю дошку. І я так розумію, завершимо наш захід. Благослови, Владико, благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Руками Твоїми кровеників, душу раба Твого, душу раба Твого, Ти єдиний чоловік любить. Отцю і Сину і Святому Духові, Ти є Син Божий, дійшов до пекла і родив преданий закованих. Сам і душу раба Твого упокой, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна діва, що Бога сім'ї породила, молися за спасіння душі. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. За упокоєння душі спочилого раба Божого, воїна Мирослава, і за відпущення йому всякої провини вільної, невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Що Господь оселив душу його там, де праведні спочивають. Царство Небесне, відпущення гріхів його,
безсмертного царя нашого просимо. Боже, духи всякої плоті, ти смерть подолав, і силу диявола знищив, і життя світу і твоєму дарував. Сам Господу упокой душу спочилого раба твого, воїна Мирослава, у місті світлі, у місті квітучі, в місті спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинив він словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловіколюбний Бог простив. Бо нема людини, що жила б і не згрішила, ти один без гріха, правда твоя правда вічна, і слово твоє істина. Бо ти єси воскресіння, життя і упокоєння, спочилого раба твого воїна Мирослава, Христе Боже наш, і ми тобі славу воссилаємо, предвічним твоїм Отцем, пресвятим благим і животворчим твоїм Духом, нині і повсякчас і навіки. Богородице, спаси нас! Веснішої дороги, чиня дня на славнішої серафимів, що без існіння Господа породила, суші Богородице, не величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Час і на віки віків, амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Високо Преосвященніший Владико благословен. Христос, що воскрес із мертвих, є істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і церквальних апостолів і всіх святих, душу раба свого, воїна Мирослава, по селях святих учинить на лоні Авраама упокої, до праведних приєднає, а нас помилує і спасе, бо він благий і чоловіколюбний. Амінь. Блаженні успінні, вічний спокій подай Господи, спочилому рабу твоєму, воїну Мирославу, і сотвори йому вічною пам'ять. Вічна пам'ять. Вічна перебуватиме. Oh.
Создателю людського роду, подателю духовної благодаті та вічного спасіння. Пошли Духа Твого Святого, благослови дошку цю, пам'ять воїна Твого Мирослава, щоб вона озброєна силою Твого небесного заступництва, була для всіх, хто буде її вживати корисною для спасіння, заступництвом, допомогою Христі Ісусі, Господі нашим, нині і повсякчас, і на віки віків. Дорогі браття і сестри, шановний Олексію Михайловичу, дорогі учні, вчителі 18-ї школи, дорогі батьки, які втратили на війні своїх дітей, дружини, діти. Сьогодні ми відкриваємо ще одну дошку нашому воїну, заступнику, який поклав своє життя, захищаючи мир і спокій нашої полтавської землі, захищаючи територіальну цілісність своєї батьківщини, своєї держави. Держава – це дар Божий. Так Господь благословив, щоб людство існувало у світі. І тому державу треба берегти, захищати, тому що це є одна із наших духовних цінностей. Так само, як і мова наша, так само, як і культура, так само, як і віра. Це ті цінності, які ми маємо берегти, плекати і захищати. Ми молимося за спочилого воїна Мирослава, тому що за вірою нашою, християнською, православною, ми знаємо, що людина не зникає із буття, коли переходить за межу життя. Душа людська безсмертна, і прийде час, коли і тіло воскресне. Наше земне життя – це час, коли ми формуємо себе. Хто ми є, визначаємося, хто ми є перед Богом і перед голосом Божим в нас самих. Голос Божий в нас – це є совість наша. Хто ми є перед Богом і хто ми є перед совістю. І наші воїни є прикладом того, як має чинити людина у своєму житті. Якщо є обов'язок захищати свою землю, людина, в якій є голос Божий і яка дослухається до цього голосу, голосу Бога, голосу правди, голосу своєї совісті, вона виконує цей голос, цей заклик, тому що вважає, що так правильно, і це і є правильно. Бо Бог на стороні правди, істина – це є сам Бог, і хто виконує правду, той виконує заповіді Божі. Тому наші воїни, в тому числі і Мирослав, є прикладом для нас, як нам треба чинити в житті. Якщо совість наша каже «роби так», то робімо так, бо це Бог каже нам, закликає нас. Ми віримо, що наші воїни, які віддали своє життя за життя інших людей, а віддали найбільше і найдорожче, вони будуть в Царстві Божому. Ми молимося, щоб Господь укріпив батьків і особливо маленьких дітей, бо вони залишилися без батьківської любові, їм буде тяжко в житті. Ми віримо, що Бог буде їх благословляти, укріпляти, а тато буде молитися за своїх дітей перед Богом. Тому, дорогі браті і сестри, хай Господь упокоїть душу спочилого раба свого, воїна Мирослава, нехай він буде прикладом нам і натхненням. Як нам треба чинити в житті? Коли перед вами стоїть вибір, учні, зробити правильно чи зробити так, як хочу, то дивіться на портрет Мирослава і знайте, що завжди треба робити правильно, бо в цьому перемога. І завдяки воїнам сьогодні в нас нема війни, і в нас буде перемога обов'язково, бо там, де правда, там Бог, а там, де Бог, там перемога. Тому ми знаємо, що так буде, віримо в це і маємо керуватися тими принципами, якими керувався
наш український захисник. Звичайний хлопець, який вчився тут, але став десантником, став бійцем штурмового батальйону. Хоча мав можливість, мені розповідав ось Олексій Михайлович, що Мирослав мав можливість служити в тилу і бути спокійним, і не хвилюватися. Але голос совісті казав йому, ні, ти не можеш залишати бойових позицій. Тому навіть ми, вшановуючи сьогодні його пам'ять, ми знаємо, що він є, і ми віримо, що він буде з Богом. І хай він нас надихає завжди робити правду, робити добро. Дякую всім, слава Ісусу Христу, слава Україні! Дякуємо, Владико. Зараз я хочу ще подякувати організаторам відкриття цієї дошки, депутату Полтавської міської ради Вадиму Ямщикову. Хочу подякувати Костіні Наталі Григорівні, яка теж була ініціатором, громадська спілка Полтавщини. Особливі слова подяки народному депутату Юрію Васильовичу Бублику, ну і його помічнику, який сьогодні присутній у нас, Олефіренко Андрію, за виготовлення цієї дошки. Подякуємо вам, Андрію, будь ласка, Миколаївич, ви будете? Слава Україні! Шановна громада, шановний владика, святі отці, Олексій Михайлович, важко говорити, на цій війні, на будь-якій війні, гинуть перші найкращі. На цій війні, яку ми не починали, ця війна не почалася в 14-му році, ця війна йде вже сотні років. Не кожному поколінню українців доводиться боронити свою землю зі зброєю в руках. Нашому довелося. Історія вчергове дає нам шанс здобути свою державність, побудувати свою сильну Україну. Всіх прошу цей шанс не змарнувати, чинити гідно, щоб бути гідними пам'яті Мирослава. В нього справді, як розказував Олексій Михайлович, був шанс бути в службі забезпечення. Але він пішов в штурмовики, тому що він так вважав, так правильно. Тому прошу всіх учнів, знову ж таки, будувати державність, бути гідними пам'яті. Вся надія на вас. Слава Україні! Дякуємо вам, Андрію. Ми теж знаємо, що ви є учасником зони АТО. Бойові побратими теж тут присутні. Тому дякуємо всім вам. А зараз давайте вшануємо пам'ять всіх загиблих в зоні АТО. Особисто Мирослава Кабушка, Героїв Небесної Сотні і всіх українців, які загинули за незалежність України хвилиною мовчання. Дякуємо. А зараз просимо всіх покласти квіти до меморіальної дошки, яку ми сьогодні.
Yes, ma'am.